напад не просто на мене, як на Чурікова Сергія. Це напад на громадськість, це напад на небайдужих людей для того, щоб залякати і показати в лапках, хто в домі хазяїн. Тиждень назад, близько 20-30, я вертався додому. Біля під'їзду я замітив якихось трьох хлопців, не зовсім типових. Двоє були, скажімо так, в балаклавах або в якихось елементах одежі, які закривали нижню частину обличчя. А третій, що так дивно, ніби от затуляв от таким чином обличчя. Я, чесно кажучи, не міг зрозуміти, що це якийсь напад. Спокійно підійшов до дверей під'їзду. Виняв ключі, спокійно, не спіша відкривав двері і відчув, що відразу з сторони спини просто град ударів, я залетів в під'їзд і там буквально миттєво отримав близько 10 ударів тільки в голову, декілька в корпус, і нападники відбігли. Тобто не було ніяких погроз, ніяких слів, нічого не говорили. Дуже сильно кровила голова, тому що було дуже багато розсічень на голові. І після цього піднявся в квартиру, викликав відповідно поліцію, швидку допомогу. Вірніше, жінка навіть викликала. Далі прийшов якийсь сусід, не знаю хто, почав говорити, що вашу машину побили. Коли я відкривав двері під'їзда, я по кишеням шукав відповідно ключі, і портмоне було в моїх, скажімо так, в руках в той момент, коли вони мене били. Тобто, коли я в стані того шоку просто оглядівся, я зрозумів, що це 100% не був напад з приводу пограбування, бо буквально в руках було портмоне, і нападники не могли його бачити. Тобто це була дуже легка здобич, і це не були якісь, скажімо так, не професіонали, бо дуже велика була ймовірність, щоб могли би взяти, тому що воно доволі презентабельно виглядало. Оскільки вони на то не спокусилися, я зрозумів, що це був підготовлений напад, і хлопці знали алгоритм дії, і вони так швидко все робили. Ці дії зв'язані в широкому сенсі з процесом реформування поліції.